Привид зрителей переможець зважені та щасливі втратив половину своєї ваги. Телеканал СТБ продовжує підбивати підсумки реаліті-шоу 2016 року. Вчора назвали переможця шостого сезону «Зважені та щасливі». Ним став Аркадій Василишин. У 27 років молодий чоловік важив 235 кілограмів. Він став найважчим учасником за всю історію українського шоу. Однак Аркадію вдалося побороти себе та шкідливі звички. Звичайно ж, не без допомоги зіркового тренера, боксера В'ячеслава Озилкова. На фінальному зважуванні виявилося, що Аркадій втратив більше половини своєї ваги – 56,17%. Учаснику вдалося скинути 132 кілограми, перемога принесла йому виграш 200 тисяч гривень, а ось переможцем домашнього схуднення стала 32-річна Олена Олександрова. Дівчина довела, що навіть вибувши з проекту, можна використовувати отримані знання і схуднути вдома. Олена прийшла на проект із вагою 134 кілограми. Їй також вдалося зменшитися в половину, вона втратила 57,46% ваги 77 кілограм, а тренувала її дружина тренера-боксера Марина Боржемська-Узілкова. Виграш у Олени склав 100 тисяч гривень. Як раніше повідомляв інформаційний портал TheNight.ua, названі головні вороги стрункої фігури, теги, зважені та щасливі, переможець реаліті-шоу, схуднення, результати, вага, автор матеріалу. Анастасія Кокошина, істочником етого отчита знадж.ua. Спасибо за просмотр, будь щаслив, прощай.